Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. А всіх вітаю зі студії Києва Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, в якому ми говоримо про кіно у різних його проявах. Воно змінює життя, воно надихає. І сьогодні ми говоримо про документальне кіно. Бо саме з 26 березня стартує міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays UA. Ну і сьогодні з нами учасниця цього неймовірного дійства Ганна Ярошевич, режисерка фільму. Якого і про що він будемо говорити далі? Ганна, привіт вам. Привіт, ну власне. Я нагадаю про те, що це і також youtube версія для усіх наших глядачів. Ви зможете це побачити на кіно Київ Викенд вже цієї суботи і дізнатися більше про той фільм, який протягом досить довгого часу режисувала Гана Єрошевич. Ань, давай поговоримо про власне твою світову прем'єру, та. Так, так. Давай так, розказуй так. про твій фільм. Там цікавий фільм з багатьох ракурсів. Почнемо, власне, із історії цього фільму. Прошу. Фільм називається май далеко, Майдобре. Так це історія німця Мішеля, якому трохи більше за 30, який родом з. Дуже багатої німецької сім'ї, але незважаючи на ті привілегії, які він мав з дитинства, він вирішив обрати для себе е, такий інший шлях. Він е, вивчився на еколога, і в пошуках великої екомісії переїхав в Україну в Карпати, так де вирішив врятувати вимираючий вид тварин водяних карпатських буйволів. От і власне це момент, з якого починається наш фільм, з того як Мішель щасливо живе в Україні. Але життя має для нього такий сюрприз. В якийсь момент він їде провідати своїх батьків в Німеччину і там зустрічає дівчину Веру, яка живе в тому самому місці, звідки він власне втік в Німеччині. Ух ти. він закохується в цю дівчину. Вона має двох маленьких дітей від попереднього шлюбу. І Мішель постає перед. Вибором чи хоче він залишитись в Німеччині і будувати родину і мати там кохану дівчину? Або ж повертатись в Україну і продовжувати свою справу з буйволами? Ну і що він вибирає, вже можна подивитися в самому фільмі? Можна буде подивитися. Скажи, будь ласка, світова прем'єра фільму буде якого числа, і де можна подивитись, це ж на майданчиках до майданчиках 10 так розумію. Так саме наш фільм можна буде подивитися з 29 го числа, Так. о 19-й годині буде тетате в зі мною, зі мною. Ага, клас. в студії Докудейс, які можна буде подивитися в них на сайті, на Фейсбуці. І після цього протягом п'яти днів можна буде подивитися фільм в будь-який зручний час на майданчику DocuSpace, де можна придбати квиток з Days він коштує 50 гривень, всього існує 600 квитків. Тому напевно треба не зволікати, Не зволікати. можна буде подивитися наш фільм. Так, друзі, світова прем'єра «Май далеко, май добра від Ганни Ярошевич 29 березня, о 19 Так, о 19. -тій. і ще ви маєте змогу поспілкуватися з Ганною онлайн, задати їй питання, отримати на них відповіді. Ну і власне більше дізнатися про документальне вірно. Ань, так все вірно. Слухай, скажи, будь ласка, де ти знайшла цю історію? Бо вона, коли я почув про неї. І побачив тизери, трейлери фото. Вона така незвична. Да, в плані того, що людина з потужної Німеччини бере і переїжджає в якесь маленьке містечко а, гірського формату, так, українське село, і а, наводить справи з буйволами. Звідки? Насправді, десь п'ять років тому я одного вечора зайшла на Фейсбук, переглядала стрічку друзів і в когось з друзів побачила е, статтю про Мішеля, е, про його життя з буйволами, mm -hmm. про те, чим він займається в Україні. Е, я прочитала цей матеріал і, напевно, ну, може, тиждень, кожен день думала про це не спала, думала. напевно, да? да? Ну, не спала взагалі. Ну, якщо чесно спала, але дуже багато думала з чого що він приїхав, чому він проміняв німеччину на Україну. А чому можливо з українців ніхто не займався цими буйволами? Чому саме Мішель? І в мене було дуже багато питань. Я знайшла його контакти, написала йому емейл. Він був супер відкритий до спілкування. запросив мене в гості, і отак почалась ця вся довга історія. Тобто, перша зустріч твоя з Мішелем була у Німеччині чи вже тут? Ні, він жив уже в Україні. Він вже жив в Україні. Він ага. на той час уже десь років 7 чи 8 ага. точно жив в Україні Україні з буйволами він написав, що приїжджає на Закарпаття там прямо ледь не післязавтра, От і я домовилась з оператором, і Ми поїхали е, на перші такі е, розвідувальні зйомки. Ми хотіли подивитися, як це взагалі виглядає, чи вийде з цього історія. Потім е, зрозуміли, що кіно буде і продовжили знімати. Аня що тебе зачепило в цій історії? Буйволи, а історія Мішеля, а зміна в житті твого персонажа, а власне героя, бо це документалістика. Чому ти взяла за нього і знімаєш, знімала кілька років? Скільки там? 4 пять років фільмувався цей, ця картина? Так, ну знімали ми десь протягом трьох років, напевно. Потім ми ще робили постпродакшн. Угу, угу. Але е, зацікавила історія, тому що м я. Я хотіла зрозуміти його мотиви. Я думала про те, що часто для людей, скажімо, з наших широт, з наших країн, якась така свобода, вона і можливості вони асоціюються з західним світом. А для Мішеля все трапилось навпаки. Він знайшов своє щастя і відчуття власної внутрішньої свободи в Україні, приїхавши з ну, скажімо, так, більш розвиненої економічної країни. Да сто. Тому... Сотки мені було дуже цікаво в цьому розібратись. Також я бачила таку певну паралель, тому що Мішель він в Німеччині в нього, як я вже сказала, дуже забезпечена родина, і в них є сімейний бізнес, на який працює його брат, також і батьки, і він всупереч всьому, все одно хотів слідувати своїм шляхом. І ця паралель полягає в тому, що я теж насправді вже 6 років працюю зі своєю мамою в сімейній справі, так. але я маю велике Велику любов до документального кіно, і я хотіла мені цікаво було, чи зможе герой слідувати свої мрії, чи він все ж таки вибере більш комфортне життя і там роботу з батьками. І так само чи зможе я зробити цей фільм, і незважаючи на можливості бути в такій зоні комфорту, все ж таки слідувати свої мрії. Ну і мені здається, що в нас в обох вийшло напевно слуха. Ну, якщо так бути відвертими, це догляд да, ми це менш. Прибуткова, бо це в принципі просто ти доглядаєш, да, це умовно не продаєш, да, і так далі. Ти просто доглядаєш, бо це тобі в кайф. Це менш прибутково, але людина взялась за це. Разон в тому, щоб жити комфортно, жити щасливо для Мішеля. Як думаєш? З того, що ти про нього дізналася, про його життя знову ж таки, ну насправді так, все правильно. На буйволах ну він нічого не заробляє. Він звичайно робить там сир, продає молоко. Але це звичайно не можна порівняти з тим, що він міг би заробляти в Німеччині. От але він дуже хотів врятувати цих буйволів, і він дуже хотів напевно стати таким відомим в тій області України. Він хотів, щоб і про нього, і про його роботу. Тоді дізнались, і ну в цьому випадку мені здається, що він зробив правильний вибір і в нього все вдалося. Слухай, скажи, будь ласка, я впевнений, що ти фільмувала із твоєю творчою командою. Зараз ми йдемо до бекстейджу, да? що відбувалося за кадром. А ти фільмувала не тільки, скажімо так, справу Мішеля, а ще й його особисте життя. Да? І деякі статті я оглянув і побачив, що він не дуже хотів, щоб відкривалось саме приватне життя, але він дозволив, наскільки я розумію, піти чуть-чуть далі ніж потрібно було. Да? Так, це було дуже таке складне для нас завдання. І по-перше, треба було, щоб Мішель нам це дозволив. По-друге, його дівчина Віра. Ми, ну якщо з Мішелем ми вже були знайомі. Ми на момент, коли в нього з'явилась дівчина, ми вже подружились і він міг нам довіряти. То його дівчина, ми для неї були абсолютно чужі люди. З камерами люди з, з камерами, камерами. таки приїхали одразу до справи знімати. Тому для нас це був, був такий виклик, але ну мені, мені здається, що нам вдалось. Якось е, вмовити їх і показати їм, що чому це важливо, чому важливо додати е, лінію його особистого життя в кіно. Е, і Ну, врешті-решт ми їх переконали. Тим більше нас завжди було тільки двоє. Я і оператор. Ми спеціально не розширювали команду і не хотіли, щоб нас там приїжджало 5 чи 10 людей, щоб якось в їх особисте життя непомітно якби, потрапляти. І знімати. ну, саме це так. Ми зможемо побачити у відеоверсії. Саме ці зараз кадри глянь, глянь, ань так транслюються. Так, такий невеличкий бекстейдж чарівні. Ой, дуже милі інколи фото. То потрапляється, і ви ж на мені YouTube глядачі побачите, будь ласка, Мішель, так людина доглядає за буйволами, бо йому то в кайф і йому не потрібна вся та метушня, яка відбувається у мегаполісах. Так ань, відбувається, що він як це дауншифтинг, Ну да, це це про це. Він завжди каже, що треба жити правильно а на його думку, правильно це в гармонії з природою, з тваринами, подалі від великих міст, кар'єри, стресу, машин і оцього всього. Окей, там ми з тобою, зараз ми з тобою. Ань, давай ще трохи часу в нас є. Хочу поговорити про власне світ документалістики. Да? На твою думку, які зараз тенденції у світі документалістики, що люди знімають? Знову ж таки, є тенденції з огляду на пандемію, так, є інші теми. Як на твою думку, що тобі цікаво, в першу чергу, і що е, ти бачиш у плані розвитку і перспектив документалістики? Української, світової? Ну насправді мені напевно складно сказати щось про тенденції, тому що завжди є актуальні теми. Це, скажімо, теми того, що відбувається в світі, теми війни чи теми пандемії. І на цю тему завжди є і буде багато фільмів. І навіть цьогорічний докудесь присвячений праву людини на здоров'я. Тобто так. те, що відбувається в світі, воно невід'ємне від тем документалістики. Документальних фільмів. Особисто мені завжди цікаво дивитися е, такі особисті історії людей, е, в яких є цілі чи мрії, як вони слідують е, цим своїм ідеям. От, але м, кіно дуже багато, воно різнопланове, є більш телевізійне, є більш фестивальне. Е, це, напевно, все залежить від. Е, Побажання особисто глядача, що він хоче подивитись, Слухай, Ну ти не думаєш, що, наприклад, документаристик це такий вибір. Знаєш, або це суб'єктивна думка автора, або це якийсь новий погляд. Знаєш, така от дилема, що думаєш? Я думаю, що автору дуже важливо в документалістиці залишатись неупередженим і намагатись показувати реальність такою, яка вона є. І насправді, коли ми робили фільм, ми брали участь в багатьох там, міжнародних тренінгах, вічингах, mm -hmm. mm -hmm. де нам експерти з різних країн допомагали фільм-проект покращити так. до того, як він вийшов. І нам дуже часто казали, що ви можете зробити помилку, наприклад, якось ідеалізуючи і показуючи Україну кращою, ніж вона є. Або там, не знаю, якщо ви будете додавати якісь неймовірні пейзажі, і Мішель буде ходити по горах і говорити, о Боже, яка прекрасна Україна, угу. задумайтесь над тим, чи не будете ви спотворювати реальність. Ви маєте показати все так, як є. І для нас це було насправді завданням. Показати насправді так, як було, показати це до того ж очима Мішеля, тому що в нього є його суб'єктивний погляд, і для нього Німеччина з ідеальними дорогами не така прекрасна, як Україна з розбитими дорогами. Ну да, є така. і для нього Німеччина це певною мірою тюрма, а Україна це просто рай на землі. Тому мені здається, що головне завдання це бути просто неопередженим і показувати напевно не стільки свою авторську думку. як Реальність такою, яка вона є. Слухай, в нас буквально ще пару хвилин залишається на завершенні нашої розмови. Нагадаю, хто тільки долучився в нас Ганна Ярошевич сьогодні а, у студії проекту Кіно Київ. Говоримо про а, фільм Май далеко май добре. Світова прем'єра 29 березня. нагадаю, на фестивалі Докю Десь Уей. Міжнародний вісімнадцятий вже вдруге онлайн. Ну там а, минулого тижня, до речі, в нас були організатори, і вони, знаєш, вже у порівнянні з минулим роком були готові до того, що може щось знов таки змінитись. Але у будь-якому разі сучасні тенденції нам кажуть про. Те, що ми маємо змінюватись і рухатись динамічно. Щодо того, документальний фільм мені частково Ань, нагадує знаєш художні фільми на реальних подіях, і я дуже фанатую від них, бо вони заставляють задуматись, як для тебе, власне, що ти дивишся, і чи тобі більше художній або документальний в якості перегляду саме, а не створення. В якості перегляду я набагато більше дивлюсь художнього кіно і дуже люблю розважальне і таке візуально красиве кіно. Тому ну, мені здається, що це не смак кожного. Я люблю дуже люблю художнє кіно Вуді Аллена, Вес Андерсена так. і Квентіна Тарантіна. Аня, дуже дякую тобі. Ганна Єрошевич була сьогодні з нами. Знов-таки режисерка, документалістка, і її фільм Май далеко, Май до Май Добре. Май <свят> добре. До речі, що до назви, якщо коротко так, чому таку обрала назву? Це пряма цитата героя. Він каже, що хоче жити далеко від цивілізації май далеко, май добре. Тобто, чим далі, тим краще. Народ. Ми вам з Ані бажаємо, щоб чим далі вийшли, тим краще у вас все було в тому числі в кіно. Дивіться кіно насолоджуйтесь. Ань, кілька слів на завершення нашої програми для тих, хто піде і подивиться твій фільм на DocuDays.ua. Просто хочу запросити людей подивитись кіно. Я впевнена, що воно сподобається. Мені здається, що в нас вийшов класний такий глядацький фільм, який можна подивитись самому з сім'єю і просто отримати задоволення. І потім про це подумати, написати мені або Мішелеві і поспілкуватись. Так що ходіть в кіно. Ходіть в кіно обов'язково. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, в якому ми говоримо про кіно в житті і життя у кіно. Почуєте, побачите цю відеоверсію та радіоверсію вже цієї суботи на платформах Київ ФМ. А я прощаю з вами до наступного тижня. Дивіться кіно, і хай воно робить ваше життя набагато кращим. Папа кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно і. Інтерв'ю з кінокозі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ фм